Катерина Білокур народилась і все життя прожила у селі Богданівка теперішньої Київської області. Батьки вирішили не віддавати дівчинку до школи, адже були переконані, що вона має присвятити себе господарству. І абсолютно не схвалювали захоплення доньки малюванням. Вона виборювала право малювати по вихідних. Вона виборювала право взагалі займатися цією творчістю у найрідніших, у своїх батьків. Вони називали її Льдащем, тому що вона знаходила десь клаптики полотна і малювала на них, а не працювала, наприклад, на городі. Катерина навчилася писати картини сама. Найчастіше зображувала квіти. В одній роботі могла поєднувати весняні та осінні, адже створювала картину кілька сезонів. Не маючи пензликів, художниця робила їх із гілочок дерев та хутра домашніх тварин. Пензлики виходили надзвичайно тоненькими, завдяки чому техніка набула особливої авторської філігранності. Техніка, якою вона володіла, можна сказати, що вона була створена нею самою. Вона квіти свої писала або світлом, або тінню. І завжди існувало тло картини, яке часто було синім. І оцей, знову ж таки, не можна не сказати про космічний колір, синій колір, який просвічував крізь кожну пелюстку, крізь кожен листочок, знову створював отаке рухоме повітря. З часом художниця стала відомою за межами села, а її твори навіть експонувалися за кордоном. Унікальні картини і сьогодні продовжують надихати. Так, за мотивами творчості Білокур, викладачі запорізьких художніх шкіл влаштували виставку «Чарівні квіти». Її роботи дійсно перевертають оце уяву про живе квітуче середовище. І тому ця виставка, мені здається, що виникла не випадково. Мені дуже подобаються ці роботи, тому що і споріднені вони з Білокур тим, що вони показують нашу рідну природу. Так, улюблений колір Білокур ультрамарин та інші яскраві барви здатні наповнити життя радістю, навіть попри сіру буденність.